А ми продовжуємо нашу сьогоднішню програму, і я маю за честь познайомити вас з легендою світового вітрильного спорту. І мені приємно, що це саме, скажімо так, вихованець українського вітрильного спорту, а ще більше це вихованець дніпропетровського вітрильного спорту, легенда вітрильного спорту світу Віктор Володимирович Коваленко. Я вітаю вас у нашій ранішній студії. Я знаю, що нам вдалося з вами поспілкуватися напередодні цієї програми. Я знаю, що щойно завершився чемпіонат світу у Греції, де ви знову завоювали золото зі своїми вихованцями. Давайте розпочнемо з останнього чемпіонату Греції. Як ви, я так розумію, що ви, якщо говорити російською мовою, махнули не глядя, прямо з Греції завернули до рідного міста. Будь ласка, про останній чемпіонат Греції. І ось я бачу цю медаль, яку виграли ваші підопічні. В Греции было очень сложное соревнование. Это было наше первое серьезное соревнование после Олимпийских игр в Рио. Мы разминались во Франции, разминались в Германии. Но в Греции это был серьезный бой, когда собрался весь состав. И было очень тяжелое соревнование по условиям, потому что был легкий ветер, а у нас был очень тяжелый экипаж. И еще потому что было очень много молодых спортсменов, в том числе из Украины. А молодые, вы знаете, рискуют, напористые, все время рискуют, все время. И они... Не бояться програти, тому що їм втрачати нічого, так? Конечно, конечно. Они рисковали и даже заставляли всех ветеранов рисковать. И только вот у кого хватало выдержки. Но ведь когда рискуешь, ты в некоторых гонках ты блещешь, просто блещешь. А в некоторых гонках, как говорят, карта не идет и следуют неудачи. А тот, кто методично, не рискуя, показывает высшее мастерство, обычно выигрывает. И так вот сложилось, что все соревнование швед лидировал, ветеран швед, и он тоже по вдохновению молодых рисковал, и он лидировал, и только в последней гонке его удалось победить. И только потому, что вот его это напряжение лидирования, оно его просто вымотало, вытрепало. Ему уже все хотелось закончить, и как бы не закончилось. Хотя он и говорил, что я им дам бой, я им покажу. Но... Віктор Володимирович, ну, в одному з інтерв'ю мені довелося читати про те, що ваша дружина сказала, що Олімпійські ігри 2016 року в Ріо-де-Жанейро стануть для мого чоловіка останніми, тому що хочеться пожити для себе, так спокійно. Ну, я бачу, що спокій вам тільки сниться, як у відомій пісні радянських часів, ви пам'ятаєте. Ви знову на вершині слави, ви знову перші. Ви вирішили спростувати, чи ви вже просто не можете відірватися від справи, які присвятили все своє життя? Ну, скоріше всього, основною причиною є те, що ми завоювали в Ріо серебряну медаль. І це не те, що планували. А як сталося, що хорвати вас обіграли там? А більше ризикували. Больше рисковали, больше было огромного риска, и вот это они могли быть первыми, а могли вообще не попасть в шестерку. И этот риск оправдался, и удача им улыбнулась. Ви їм програли 15 балів і набрали однакову кількість з греками. Це багато для вітрильного спорту чи ні, розриву 15 очок? 15 балів – це дуже багато, але програли. У нас... Ну, як ви говорите, за 20 років в Австралії ви не забули рідну мову? Не забув, а чому ні? Ну-ну. Там дуже багато українців, я практикуюсь. І програли тому, що у нас був день, коли був великий шторм, і ми порвали вітрила. Спочатку Міжнародна федерація дала нам дозвіл змінити, але потім, після великої тяжби, сказали ні. Вертайте свої старі рвані вітрила і змагайтеся на рваних. І то вже у нас не було ніякої швидкості, ми тільки задача була тільки втриматися і здобути будь-яку медаль. Але вже такий бій хорватам ми не могли
задати, тому що не було швидкості. Скажіть, у порівнянні з Олімпійськими іграми в Лондоні 2012 року у вас відбулися зміни у вашому екіпажі. От Меттью Белчер залишився, а прийшов Вілл Райан. З чим це зв'язано, пов'язано? Це пов'язано з тим, що Малком Пейдж вже був такий чоловік у віксі. Літнього віку, да? Так, скажімо, літнього так. віку. Як для вітрильного спорту. І він сказав, що як я змагаюсь до Лондона, і після Лондона я піду на тренерську роботу. І він покинув спорт, і зараз він є директором вітрильного спорту Америки. То є дуже така велика посада, і він є наш важливіший конкурент зараз, і всі наші секрети він приніс до Америки, і технології, і секрети. Я не можу... А прийшов Вілл Райан, молодий атлет, і він такий талановитий, що вони виграли в 13-му році всі змагання сезону, в 14-му році програли один, в 15-му – два. А в 16-му програли Олімпійські ігри, але... Ви вже говорили, на те були причини. На то були серйозні причини. Віктор Володимирович, і тому, що вони були срібні, я сказав, навіть не я сказав, а Тетяна сказала, Віктор, ти не можеш зупинитися з срібною медаллю, бо... Завершувати треба з золотом. Так. І... Ну, давайте, щоб я не перераховував всі ваші здобутки. Ми коли перед студією з вами спілкувалися, ви сказали 6 олімпійських нагород, враховуючи те, що і перший 96-му році в Атланті це були наші Браслевець і Матвієнко, Руслана Таран і Пахольчик стали бронзовими призерами. І коли ви в 97-му році приїхали до Австралії, відразу в 2000-му році, відразу дві золоті нагороди. Це чоловічий екіпаж і жіночий екіпаж у класі човнів 470. Так, 10 олімпійських нагород. 6 з них золотих. І ще є бронза Руслани. Дві бронзи Руслани, і Лариса Москаленко, і інші спортсмени. Так що 6 золотих, 3 бронзові і 1 срібна. Ну, ви, мабуть, не мабуть, а я переконаний на 100%, що ви самий легендарний українець на теренах Австралії. Наскільки я знаю, що ви маєте державні відзнаки і занесені до зали слави цієї держави. Так. Так, але я ніколи не забуваю, що я українець. А ви більш детально, які нагороди маєте в Австралії? Я маю орден Австралії, то є як знак почетного легіону у Франції. Я також в галереї слави австралійського спорту, то є дуже велика пошана. І був тренер року багато разів. На всю Австралію і навіть у вітринному спорті був дуже багато, але я вже це я сказав нашому директору, що більш мене не виставляйте на тренера року у вітринному спорті. Вам вже не цікаво. Треба підтримувати інших, бо визнання є великий-великий такий драйв, тобто великий імпульс для розвитку спорту. А мені імпульс не треба, я і так. Ну, дивіться, ви прийшли сюди до нас не з порожніми руками. Декілька слів про кожного із цих предметів, що лежать тут ми на столі. Ну, я знаю, що Вілл Райан подарував вам цю золоту нагороду чемпіона світу із змагань, з перегонів, з регати, що завершилася в Греції в Салоніках. Так, ця медаль – це, мабуть, найдорожча для мене, тому що, як вам уже казав, покажіть нам її. 38 спортсменів одержали ці медалі за 28 років, і тільки один дав мені і сказав, Віктор, це є твоя, бо твій внесок неймовірний. Ви були здивовані? Я спочатку відмовився, я сказав, що то є не Ну, говоріть російською. Я сказав, що це не відповідає моїм
тренерским нормам и законам я никогда не могу взять твою медаль. А он просто застал меня взять и говорит, возьми, он, конечно, сильнее меня. Я сказал, ну, на временное хранение. Ну, я знаю, что у Швейцарии с друку вышла книжка, яка вам присвячена. Будь ласка, декілька слів про неї. Да, это книжка «Делатель медалей». Покажите нам ее. Это книжка «Делатель медалей». И тут моя биография и много очень фотографий Днепропетровска, украинских спортсменов, и потому что очень большая часть моей биографии это все-таки Днепропетровск, и часть моих философий в спорте, маленькие секреты и в основном подход к спорту и к жизни. Кто автор книги? Автор американец Роджер Уон, который написал много книг о известных людях, о дирижере Караяне и об англичанах. И у него 19 книг. Он написал эту книгу, издали в Швейцарии. И следующий шаг будет то же самое, под тем же названием выйдет фильм, режиссером которого будет Рольф Дегерт. И этот фильм будет украинско-австралийско-китайский. Будем говорить украинско-австралийский. Это художественный фильм будет? Да, это будет художественный фильм о парусном спорте и обо мне. И я, честно говоря, это для меня все большой сюрприз. Я никогда не ожидал. Мне всегда... кто будет выполнять главную роль в этом фильме? Ну, ролей будет... несколько, потому что я в этом фильме, этот фильм будет сниматься в 27 странах мира, потому что меня носило неизвестно где. И этот фильм будет несколько ролей Виктора. И одну из ролей, когда я был молодым, когда я только приехал... В Днепропетровске будет сниматься фильм? Да, очень много будет в Днепропетровске. И актер Днепропетровский Олег Шульга будет играть меня в том возрасте, когда я уехал из Украины, только приехал в Австралию. И мой английский язык был не очень хороший. Вот такой интересный фильм. И украинское правительство уже выделило значительные деньги на производство фильма. И уже украинская съемочная группа готова. И украинский директор. И в английском варианте название «The Medal Maker», «Делатель медали», а в украинском названии это будет «Кремень». То есть «Кремень» — это еще моя кличка. Да? Да. Скажите, коли готовится фильм до выхода, ориентованные какие-то есть даты? Начинают снимать его в этом году, а планируют закончить в конце следующего и в начале 2019 года. То есть он уже перед следующей Олимпиадой, он выйдет на экран и на английском, и на украинском языке. Виктор Володимирович, ну, я вражений вашою українською мовою, скажімо так, тому що, як ви говорили, в 97-му році ви приїхали до Австралії, скажімо так, поганенько розмовляли англійською мовою. Скажіть, ну, наскільки я встиг передивитися, десь близько 40 тисяч українців мешкає в Австралії, ви говорите, що ви там з ними зустрічаєтесь, що це там, центри якісь культурні є, чи, ну, звісно, ви найлегендарніший українець, який є сьогодні, ну, після Миклуха Маклая, можливо, навіть вище вас можна поставити, якщо порівнювати ваші здобутки для цієї країни. Наскільки вам вдається спілкуватися з українцями, чи діаспорою українською, чи просто людьми, які там мають якісь родинні зв'язки з Україною, чи мають українське походження? Ну, я все время стараюсь контактировать, и не только с украинской диаспорой, но когда перед Сиднейской Олимпиадой там впервые создавали украинское консульство, мы с моим сыном и с моей женой очень много приняли участие в помощи создания этого консульства и помогали всем, чем могли. И до сих пор помогаем очень много. И очень много общаемся с украинской диаспорой тоже. И там есть культурные центры, там есть две украинские церкви в Сиднее, там есть дом украинской молодежи. И, ну,
Вначале там очень было как бы сложно, и русская речь там вообще не приветствовалась в этой диаспоре. И я говорил там по-украински, и было очень сложно наладить контакт, потому что вот они все время боролись за вильную Украину. Весь час, всю историю украинской диаспоры у світі, навіть не тільки в Австралії, у світі вони боролися за вільну Україну. Але ж Україна зараз вільна, за що боротися зараз? І як це все сприймати? І прийшлося строїти мости між Україною сучасною і між діаспорою, яка говорила, що кто говорит по-русски, тот москаль, и не всегда воспринимала те идеи, которые воспринимаются сейчас. Но вы видите, как быстро меняется мир, как быстро меняется Украина, как больше и больше говорят украинцев на украинском языке, хотя для нас русский был, в общем-то... Мы все выходцы из СРСР, куда деваться? У нас все школы были российской мовы. Виктор Володимирович, повертаючись до того, коли ви в 97-му році приїхали до Австралії, звісно, важко було розпочинати за 20 років такі шалені такі здобутки, якщо не розкривати усіх таємниць фахівця, легендарного наставника, тренера. В чому секрет ваших успіхів, якщо говорити? Ось де та ізюминка, родзинка, от, якщо подивився б Віктор Коваленко, подивився на себе збоку і сказав, де те золоте зерно, що дало вам такі, виросло у таке розмаїття, врожай золотих, срібних і бронзових нагород? Ну, скоріше всього, це школа. Це школа, українська школа, совєтська школа. Це школа, яка була націлена на побіди. І от ця жажда побіди, яку ми заложили в ті роки, вона була... Вот я ее пронес через всю жизнь, и моим наставником и большим другом был Валентин Манкин, это величайший украинский яхтсмен, да, он был трехкратным олимпийским чемпионом и одним серебряным, и чемпион мира многократный, и его вот дух победителя я пронес через свою жизнь, всю жизнь, и передавал из поколения в поколение не только украинским спортсменам, но и тем спортсменам, с которыми сейчас работаю. И вот это, наверное, было и было важным фактором. Это страсть к парусному спорту, страсть к победам. И, плюс в Австралии вы отримали умовы, відмінні умовы для праці, чего не было у вас в Украине. Да, это было одним из важных факторов. И не только австралийское правительство создало для меня вот такие условия, но и сами спортсмены. Я говорил, я вот поведу машину через Европу из Гамбурга в Салоники на чемпионат мира. Они говорят, нет, Виктор, ты должен быть там свежим, ты должен думать, твоя задача это думать и быть в будущем, первым сделать шаг в будущее и первым увидеть, что там есть, передать нам. І... Віктор Володимирович, знову ж таки, як повертаючись до 96-го року, коли стартували Браславець і Матвієнко, я знаю, що ви тоді ледве не на останні гроші там купили човен, який коштував 15 тисяч доларів чи 15 тисяч, а євро ще тоді ж не було в нас. Скажіть, скільки сьогодні човен коштує, на якому можливо, скажімо так, ловити золоті нагороди? Ну, это не я вложил деньги в этот човен, это у нас была организация, которая называлась Pride. Кирилл Данилов, Артур Шутин и многие другие. Эта команда помогла нам удержаться в то время и помогла нам выиграть олимпийское золото в Атланте. Они могут по праву гордиться этим достижением, и о них пишется в книге. Ну и, конечно... Конечно, самоотверженность была очень большая у спортсменов, они буквально тратили все деньги, которые им были там на питание, и просто привезти сувениры друзьям и родственникам, они тратили на то, чтобы купить паруса, которые сделают их быстрыми, купить запчасти, которые будут надежными в яхте. Сейчас современная яхта стоит около... 15, 16, 17 тысяч евро, и
Это не очень большие деньги по нынешним временам. И для Австралии, наверное. Для Австралии. Для Украины, конечно, это большие деньги. И мы стараемся помогать Украине, чем можем. Давать паруса современным украинцам. Не новые, конечно, но вот. Руслана Таран подарила. На сьогодні з ким ви тісно підтримуєте зв'язки в Україні і мається на увазі по лінії вітрильного спорту? Ну, ми допомагаємо і дніпропетровським спортсменам. От Руслана Таран подарила недавно, совсем от 10 днів назад, вона подарила мачту українським яхтсменам із Дніпропетровська. І мы поддерживаем постоянно, и мы очень помогали, когда были последние отборочные соревнования на Олимпийские игры в Рио в Испании. Мы очень помогали украинским спортсменам, Руслан и я очень помогали, непосредственно помогали украинским спортсменам. Если мне не зраджує память, там швед финишировал 25-м, да? Да, там основная борьба была, очень сильная борьба была между чемпионом мира итальянцем Габріо Зандоне и нашим украинским экипажем. И Габріо создал там мафиозную структуру из итальянских спортсменов. Они нападали на украинца, а он уходил вперед, как в велоспорте. Но, тем не менее, украинский спортсмен проявил волю к победе. И, несмотря на протесты, которые там подавали на него итальянцы, он выиграл, завоевал почетное право участвовать в Олимпийских играх. И нам было очень приятно, что мы в этом чем-то помогли. Я вам, знаете, от, приємно такий шокований. 20 років ви виграли все, що можна, але ви до сих пор залишаєтесь голодним до улюбленої справи, голодним до перемог, голодним до нових звершень. Можна говорити, що Віктор Володимирович ще не наївся спорту, чи це на все життя? Ну, я думаю, что это у всех на всю жизнь, конечно, вы возьмите. Не, ну можно завоевать кучу медалей, заработать купу грошей и сидеть, почивать на лаврах. Ну, даже старая скаковая лошадь, которая услышит гонг на ипподроме, она начинает бить копытом. А уж те спортсмены, которые и те тренеры, которые познали вкус победы, они знают, что это самое сладкое ощущение в мире – быть победителем. И пусть не мы пересекаем финишную линию с поднятым кулаком, но мы все равно говорим, мы никогда не говорим, даже болельщики наши, даже украинцы, никогда никто не говорит, вот они победили. Все говорят, мы победили, потому что мы преданы делу и преданы этим победам. И если у нас сильная команда, то все говорят, мы победили. Виктор Владимирович, ну, звісно, бути Віктором Коваленком, вірніше, не бути, а те, ви сам зробив собі легендарне ім'я, ви вже легенда держави Австралія. Ось, чи є ностальгія з батьківщиною, за Дніпропетровськом, там, де ви народилися, ось в такі хвилини є? Відчуваєте в такі хвилини? Я розумію, що у вас насичений графік життя, перельоти, переїзди, ви кажете, там близько 50 країн ви проїхали, але все-таки там, ну, більше там. Борщ дома їсте, варите, вареники. Є у вас побут український? А як же? Так, ми в Австралії і борщ їмо. Моя дружина Тетяна варить дуже гарний український борщ. І вареники, і шуба, салат, і все то є. І танцюємо. Олів'є на Новий рік. А як же? А як же? І все то є, і все то є. И все передаємо австралійцям, які приходять до нас. І я навіть скажу вам, що принц Даній, він теж був у нас вдома і їв український борщ. Так, сподобалось йому? Принц Фредерік, так. Йому сподобалось. І всі наші друзі приїжджають, коли вони приїжджають до нас, вони пробують борщ, кажуть, о, налейте ще,
Віктор Володимирович, скажіть, якщо коротко охарактеризувати стан справ вітрильного спорту в Україні, чи є в нього перспективи? На жаль, відійшов такий великий шмат моря і велика база, яка була у Криму. Невідомо, повернеться чи не повернеться, але виходячи з тих реалій, що ми маємо на сьогодні, ми втратили поки що цю територію. Чи є перспективи розвитку? От у нас у місті безпосередньо Дніпрі Валерій Гусенко, заслужений тренер України, два його сини там ганяються, є на підході молоді спортсмени, зовсім юні спортсмени, які можуть заявити про себе. Але, на жаль, продовжується те, що й було в 97-му році, коли ви від'їздили. У нас катастрофічно, немає фінансування, а сьогодні вітрильний спорт не з дешевих. Якщо говорити про те, що, наприклад, треба їхати на чемпіонат світу чи на чемпіонат чи на Олімпійські ігри на інший континент, це переїзди, перельоти, перевезення човнів і всього спорядження, це коштує великих грошей. Як на сьогодні Україна? Чи здатна вона на медаль, на той подвиг, який свого часу, 90-ті роки, зробили ви і 80-ті роки, коли ще Москаленко ганялося? Ну, я думаю, що на сьогоднішній день це, звісно, дуже складно говорити о великих досягненнях і медалях, але повинна созреть критическая масса. И она уже зреет. Люди приходят в парусный спорт, потому что те, кто один раз походил под парусами и почувствовал вот эту силу ветра, и услышал бормотание воды под форштевнем, он навсегда остается в парусном спорте. И вот эти люди, они покупают большие яхты, и придут их дети, и они начнут заниматься. И вот эта критическая масса перерастет в то, что парусный спорт будет поддерживаться на многих слоях, демографических слоях населения. И все поймут, что Украина ведь... Мы много раз доказали, что мы лучшие в мире в парусном спорте. Мы выросли на реке, но мы побеждали морских гонщиков. И у нас осталась Одесса, и я уверен, что Крым вернется очень скоро. И мы вернем свою парусную славу, вернут новое поколение, потому что вот эта жажда победы и вот эта книга, она придет так же, как книга Манкина «Белый парус», она придет к тем, кто хочет побеждать. И они поверят в себя и действительно поднимут снова флаг Украины выше всех в парусном спорте. И все остальные спортсмены, вы видите сами, что спорт возвращается в Украину. У нас были времена, когда не было в магазинах вообще ничего, одни бюстики Ленина. А сейчас, посмотрите, жизнь абсолютно изменилась. И люди начинают понимать, что чем больше стадионов, тем меньше больниц, тем меньше тюрем. Чем больше тренеров, тем меньше нам нужны врачи и милиционеры, потому что эти люди несут что-то особое. Эти люди несут свет к тем, кто хочет идти вперед. И, конечно же, за ними пойдут все. И, конечно же, уже и те люди, которые... лидеры украинского правительства и лидеры украинского и лидеры местного правительства, они начинают понимать, что и культура, и спорт – это важная часть жизни нашей страны, и что нужно поддерживать ее, и уже идет огромная поддержка. Но, как говорили раньше, что очень сложно жить во время перемен, ведь это как организм человека – у вас серьезная болезнь, вам говорят, нужна операция, нужно сломать вот эту неправильно сросшуюся ногу. И вы думаете, боже мой, опять перенести эту боль. Но в конце концов вы говорите, да, я пойду на это. И первые дни после операции была больная. И первые дни после операции больно. Но через полгода, уже через полгода вы забыли об этом. Вы стали нормальным человеком. И через год вы танцуете с хорошими девчонками, и жизнь прекрасна. Так и Украина. Мы пройдем этот период, пройдем. Ведь сколько президентов уже сменилось, и каждый президент что-то сделал для Украины.
немножко, но что-то сделала. И Украина, вы видите сами, это не другие страны, не буду называть, это вольнолюбивая страна. Не понравился президент, где он сейчас? Он в другой стране. Не понравился президент, где он сейчас? Он в отставке. И только те, кто двигает страну вперед и имеет мужество сказать стране, я сделаю все для того, чтобы изменить Украину, они идут вперед. Но им тоже непросто, потому что если они будут очень резко менять направление, то штурвал может сломаться. Их могут просто застрелить, этого президента, потому что это не такая простая вещь управлять нашим кораблем. И каждая генерация, каждое поколение украинцев внесет вклад в том, чтобы построить этот новый корабль и чтобы он повернул в нужное направление. Ну, ось так, на такій оптимістичній ноті справжнім патріотом України, не дивлячись на те, що він вже 20 років не просто мешкає в Австралії, а став героєм цієї держави, цієї країни, легенда вітрильного спорту планети світу. Віктор Володимирович Коваленко був гостем студії нашої сьогоднішньої програми. Я щиро вдячний вам за те, що ви прийшли сюди і попри відстань, попри роки, ви залишаєтесь своїм навіки дніпровцем, навіки українцем. Ви промінюєте таку силу енергетики, таку силу патріотизму, що ви знаєте, мені здається, що половина мешканців нашого міста мають позаздрити вам те, що ви промінюєте. Я дякую вам, хай вас береже Бог. Чекаємо вас на наступний приїзд. Будемо зустрічатися тут в студії, будемо якісь підводити підсумки якихось проміжних фінішів. І, звісно, очікуємо на появу вашої книги у нас тут в Україні і в Дніпропетровську, зокрема. Ну і, звісно, очікуємо на фільм, який буде присвячений вам. Так що ми пишаємося і гордимося вами тим. А я тим паче, що мені довелося, є можливість спілкуватися з вами. А горджуся тим, що ви є вихідцем з України, і ви є справжнім патріотом нашої держави, і як тренер ви... І Дніпропетровськ. Як тренер ви стали тут, у Дніпропетровську. Дякую вам. Дуже дякую за теплі слова. Добре. Дуже дякую. А ми йдемо далі.